Політичне затишшя перед бурею. Два роки тому українці обрали парламент, тоді монобільшість отримала одна політична сила. І зараз, коли депутати уже на валізах перед відпусткою, у проєкті «Говорить Великий Львів» підсумуємо, чим запам'ятався парламент. Які ініціативи, зокрема президента, найбільше вплинули на наше життя? Кінець війни чи черговий виток конфлікту? РФ не виключає залучення армії для повномасштабної війни з Україною. У той же час майже 100 тисяч українців в ОРДЛО отримують документи Російської Федерації. Чи вирішить парламент цього скликання конфлікт на Донбасі? Усе найважливіше у четвер, 22 липня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту «Львів мовчати не буде».